Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Колись вона мріяла хоча б про епізодичні ролі. А зараз Наталка Денисенко – одна з найпопулярніших акторок України. За її плечима понад 40 ролей на екранах, робота в театрі, десятки проєктів із дубляжу. Глядачі добре знають Наталку Денисенко за ролями в серіалах «Центральна лікарня» та «Село на мільйон». Снежка, поїдемо в Париж. Света, мені що, я з ким? Саме на роботі Наталка знайшла і своє кохання – актора Андрія Фединчика. Пара одружилася, у них народився син. Із початком повномасштабної війни Фединчик боронить державу в рядах ЗСУ. Наталка разом із сином залишаються в Києві. Денисенко активно волонтерить і збирає гроші на ЗСУ. Так у неї з'явився благодійний проєкт «Наталка читалка», де акторка декламує вірші, а виручені кошти за квитки передає українським захисникам. Мої вулиці замінили підвали, мою каву замінило мастило, моїх друзів замінили вокзали, але дух я ніколи сильний. Зараз Наталка Денисенко – амбасадорка благодійного проєкту «Єдині». Вона разом із командою безкоштовно допоможе тисячам людей заговорити українською. А просто зараз акторка Наталка Денисенко в студії «Сніданку». Наталка Денисенко, доброго ми ранку, тебе Наталя. Ти знаєш, частенько ти в студії «Сніданку», це дуже приємно. Тому я думаю, що рідко, така думаю, ні, чому? Ні, я тобі скажу чесно, частенько, і це добре. Але оцей проєкт, який ти зараз очолюєш, амбасадорський, про вивчення мови, є надзвичайно важливим. Від кого зараз найбільший запит на вивчення української мови? Ну, ви знаєте, от мені розказували, що прям дуже багато людей з різних куточків, і навіть з окупованих територій, і навіть є люди з Криму, які також беруть участь у проєкті. І взагалі от в квітні виповнився рік єдиним. І цей курс пройшло близько 80 тисяч людей. Wow. Це дуже багато. І я вам скажу так, до того, як стати амбасадором, в минулому році я сама проходила цей курс, тому що я в побуті спілкувалася рашистською мовою. Ганьба! Да, ганьба. Але хоча я володіла, просто я думала, що яка різниця. Це погано звичайно. Ну, слухайте, так, проєкт про таку лагідну українізацію, так, в тому числі ще й безкоштовно. Будь ласка, хто хоче, будь долучайтеся. Так, це дуже легко, просто треба перейти там на сторінці за посиланням, зареєструватися. І там є не тільки онлайн-курси, там є розмовні клуби, прям живі. І за кордоном навіть люди є, які об'єднуються і зустрічаються. Тож, який метод, як швидко опанувати українську мову? Пам'ятаєш, в інституті для російськомовних був мовний режим? Так, коли так, ти 2-3 тижні тільки українською мовою. І що би там не сталося? Так. Які тут лайфхаки? Ну от я взагалі також даю там, ось нещодавно давала лекцію, і також мій головний спосіб, от як я переходила от повністю, щоб от і в сварках, і там в побуті всюди, так, всюди, всюди, і з чоловіком там, щоб повністю... Щоб ця лайка була мовозвучною, красивою, щоб її хотілося повторити. Ну так, саме так. То мені найголовніший мій лайфхак, і взагалі, мені здається, це буде діяти на всіх людей, це говорити. От з помилками, от з суржиком. Завгодно, тому що у мене так, теж навіть до цього часу лізе суржик, там я не можу згадати якесь слово, і я така, ну, понятно. Ну, і нормально. Ні, я не соромлюся, і все добре. І я кажу, навпаки, добре, краще сказати з суржиком красивим, там, нашим. Смачним таким, так, українським. Так, так. Аніж говорити російською мовою. Так, власне, і англійську вчать. Бояться говорити неправильно і бояться говорити. А головне не боятися. Ну, у нас так, зараз є всі інструменти для того, щоб вивчати мову. Просто беріть і робіть. Але ти щойно згадала про чоловіка свого. І про спілкування, і про лайки, і про все. Так. Він в Збройних силах. І ми, коли слідкуємо за твоїми соцмережами, бачимо, от як ви зараз спілкуєтесь, як часто ну, зараз бачитесь? Частіше бачимось, тому що він повернувся з відрядження,
з тих самих місць, і тепер у них там якісь, я не знаю, як це називається, боюсь помилитися, коли вони там чекають на якесь направлення там інше. Тому зараз частіше, так, частіше бачимося. Андрійко дуже щасливий, синочок наш, тому Андрій що він дуже скучив. Він. Так, Андрій Андрійович. Як ви йому розповідаєте і пояснюєте, що відбувається в країні, чому немає етапу? А він все розуміє, і от, звичайно, я не знаю, чи добре це, чи погано, це постійні жарти у нього, що ми росіян посадимо в баночку, як жучків, і будемо їх, ну, постійно оці всі жарти, і він каже, що там треба не питною водою їх напоїти, бо вони погані, ну, і коротше. У мене син збирає гроші на автомат вбивати Путіна, я підтримую цю ідею, донатю. Діти все розуміють, прекрасно. Слухай, ну, попри те, що ти от дуже активно ведеш і свою Наталку, читалку, і береш участь в цьому сезоні вивчення української мови, ти ж і гастролюєш активно зараз. Наскільки ми знаємо, вистава «Основний інстинкт» разом з Артемієм Єгоровим, Тарасом Цимбалюком. Розкажи, будь ласка, бо завтра ви в Одесі. Так, завтра ми в Одесі, вирушаємо зранку. Дуже класна вистава, вона така легка і смішна. Так, це комедія, але вона з глибоким сенсом. Це за п'єсою «Готель між двох світів» Шмідта про життя, про смерть, про Бога, про цінність життя. Боже, я навіть кажу зараз, у мене мурашки по шкірі. Тому що дійсно люди, там нам одна жінка написала після вистави в Києві, що вона взяла свою подружку, у якої помер чоловік, і вона сказала: дякую тобі, що я після цієї вистави кину пити, і я буду жити, буду продовжувати жити. То глибокі сенси. Це і є сила мистецтва. От це і є головна сила мистецтва, як театру, так і кіно. Тому приходьте, запрошую всіх, Одеса, на наступному тижні будемо у Львові. Так, ну і тоді запроси нас іще, коли буде наступна Наталка читати, тому що мені здається, що я з тобою особисто бачусь якраз на якихось вечорах, так, коли ти думаєш вірші. Ні, ось я точно знаю вже одну дату, яка буде. Буде у Львові 23-24-го. Нічого, зараз пам'яті у всіх таке. 23 чи 24 червня у Львові у Домі вчених. Нам оця розкішна, прекрасна локація нам надала приміщення. Своє улюблене. Коротенько зараз. Чотири рядочки. Хоч чотири рядочки. Ну, давай, мені 13-й. Ні. Ну, мій улюблений поет все-таки це Ліна Костенко. Я обожнюю її вірші і, напевно, зачитаю її шматочок. Ну, якщо така тема про життя, то зачитаю цей вірш. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай мала млин свою одвічну дерть. Застряло серцем у осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Наталя Денисенко, зараз ніби мавка перескочила з екрану. Це якась магія, неймовірно, це чудово. От, і продекламувала нашу улюблену, не тільки твою, Ліну Костенко. Ну і, знаєш, наше звичайне питання, що ти плануєш робити після перемоги, у акторів це, як правило, дуже великі плани на творчість. Правильно? Ну, слухай, я вже перестала так думати, що от буде після перемоги. Все, ми вже стали жити в цьому режимі, і я буду продовжувати і так все робити. Для в кіно тебе можна запрошувати? Так. Ну що, я ж знімаюся зараз. От, знаю. Є там запрошені нові проекти, ми знімаємо, ми граємо вистави, ми збираємо кошти на таких заходах. Ну, от у мене це Наталка Читалка, інші актори також це роблять. Але бачите, гарно, що скажені сусіди, з вами круто. Були перші, хто запустили індустрію під час війни. І це був розкішний серіал. Ми всі дивилися, і я з таким задоволенням дивилася цю комедію. Зараз от такі позитивні емоції нам як ніколи потрібні. Так, ти сьогодні до нас долучилася і в вишиванці, як так, і всі так. Українці. І ми тебе просимо з нами пограти в слово-загадку. Ми кожного дня, така рубрика в нас є. До речі, ми сьогодні питали, Наталі, що таке станик. Що можливо, станик? Ти знаєш. Ну, це, напевно, підставка під... Молодець. Під що? Під горщик. А тепер давай подивимося на правильну відповідь. Це підставка під... Два горщики. Станик – це безрукавка, уявляєш? Але багато, до речі, хто з глядачів писав, що це безгалтер. Тому ми такі думали, що ти зараз кажеш, підставка під груди, розумієш? А чого під груди? Уявляєш? Щоб ти постояв. Ну, ось нам підказує випусковий редактор, що декілька значень у цього слова. І перший, і другий варіант правильний, але дякуємо, що долучилася. В нас на Івано-Франківщині слово безрукавка називається простіше – камізелька.
Камізелька, ну, камізелька – це знайоме. Так. Дякуємо тобі. Наталка Денисенко, друзі, долучайтеся до вивчення української мови. Така лагідна українізація. Я обов'язково приходьте на Наталку читалку. Це величезне естетичне задоволення. Дякую вам. Я залюбки до вас приходжу. І ще раз запрошую на єдині. Це абсолютно безкоштовний курс, де ви можете поліпшити свої знання української мови, навіть якщо ви гарно її знаєте. Да, конечно, да. А я, до речі, так як, ну, я не соромлюсь. Понятно, конечно, попереду все добре. Другий сніданок. Костя Грубич і Олена Квітка вже стоять на низькому старті, ага, вже готуються вийти. І ми їм передаємо всі ваші повідомлення Костя, і світлини з вишиванками, які мене встигли показати. Тепер їхня черга. Тому, друзі, за мить зустрічайте їх, сніданок триває. Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову. Я знав точно час, ми все знали точно. Секретну інформацію. Концептуально буде так. Ну, такого я ще не чув. Перемогою це все не зупиниться. Про яку вже можна розказати. Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів. Головний розвідник країни. Про секретне та особисте. Про що мріє Кирило Буданов? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.